Очень удобно. Хорошая. У Дніпрі в одному із соціальних центрів обладнали інклюзивну кухню для людей з інвалідністю. Тут встановили нове обладнання – посудомийну машину, електричну плиту, холодильник та інше кухонне приладдя. У центрі живе Варвара Бабіч, яка приїхала до Дніпра з Херсонщини після руйнування Каховської ГЕС. І картошечку поджарювали тут, і салатики тут зробили, і чай, і кофе, таке все. Там знаю, що нажати, треба, вона опуститься, що мені потрібно, я з нею це візьму тут. Вот. Надо мне будет водичка горяченькая. Вот здесь можно изготовить кушать. Вот здесь очень удобно. И все под рукой. Открывай шкафчики, берите, что тебе надо. Юрій Мікрюков до повномасштабного вторгнення жив у Донецькій області. Зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Чоловік каже, кухня зручна, однак інколи бракує місця. Я можу під'їхати, брати стол. Ну, і так. Подъехать до холодильника, до умывальника подъехать. Кухню обладнали у рамках програми підтримки людей, які отримали інвалідність внаслідок війни, розповідає директорка центру Ольга Волкова. Інклюзивний простір – це якраз така кухня, де люди з інвалідністю можуть самостійно відкрити шухляди, дістати якісь тарілки, пересунути шафу з-під ніг і, наприклад, працювати за цим столом або за тим, який ближче до кухонної плити. Ці речі елементарні, вони вчать людину жити повноцінно. Плюс відновлюються навички дрібної моторики у людей з частковим паралічем. Створення подібного простору, за словами Ольги Волкової, допомагає людям з інвалідністю швидше реабілітуватися. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.